Так, можемо сказати, що ця річ, пересувна лазня, дуже корисна річ для нашого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання, і інженерні роботи на передній лінії. Постійно пересуваємося, постійно потребуємо скритності, і дуже багато у нас потребуємо ми чистоти, відновлення особового складу, прання і всього іншого. І ця річ нам дуже-дуже знадобиться. Так у нас і підвищиться і боєздатність, і морально-психологічний стан нашого особового складу. Тому ми дуже дякуємо нашим партнерам, які надали нам допомогу, які нам прислали на фронт цю річ. Дуже дякуємо фонду «Разом for Ukraine», Антону Птушкіну та усім американцям, які приєднались до придбання мобільно-лазно-прального комплексу для 56-ї бригади. Даний комплекс дуже знадобиться на передній лінії, на виконанні бойових завдань, інженерних робіт, особливо для нашого тилового підрозділу. З цих пір всі будуть чисті, боєздатні. Дякуємо! Дякуємо!